Ми обурені, тому що наші діти мають особливі освітні потреби. Крім цієї школи, ми не можемо ніде їх навчати, тому що в школі є спеціалісти, які працюють за особливими методиками, які дозволяють наших дітей добре навчати. Михайло Сворен – батько першокласника Тернопільської спеціальної школи-інтернату. Каже, в спецшколі навчається 148 дітей. Її приєднують до ліцею «Знамення», де 38 учнів. Це Львівська область приєднати до Зборівського району. 30 дітей обдарованих до 150 дітей, які потребують, будемо так казати, більшої уваги. Бо є слабочуючі діти, є діти, в яких є проблеми в мовленні. До протестувальників вийшов голова обласної ради Віктор Овчарук. Він повідомив, що при обласній раді створять комісію, щоб переглянути рішення об'єднати заклади. Протягом 10 днів, допоки не буде вирішено питання, ніяке рішення підписуватися не буде. Або воно скасується, або будуть інші пропозиції від вас. А це Тернопільська спеціальна школа-інтернат. Вчителька Галина Чупровська розповідає, 84 дитини, які тут навчаються, мають інвалідність. Тому в цій школі, окрім навчальної програми, проводять корекційні заняття для дітей. Працює ця школа з 1991 року. За ті всі роки, коли були канікули, то, напевно, вчителі їх не любили найбільше всього, тому що ми мали приходити в робочих формах, ми носити цегли, виносити сміття. Тобто ми приводили школу до того стану, в якому вона зараз є. І тепер нас в наше забрати, напевно, це неправильно. Четвертокласник Іван Базев'ят має порушення мовлення. Мені ця школа подобається, тут мене навчила вчителька Лариса Олександрівна говорити, бо то, як я прийшов на новий клас, в перший раз сюди, то я ще не вмів говорити. Ця школа розрахована на 150 дітей. Більше сюди прийняти не можуть, розповідає директор Іван Смачило. Тут приходить корекція, тут є відповідна апаратура, інтерактивна дошка. І, відповідно, це називається слуховий кабінет, який був обладнаний. Але в зв'язку з тим, що ми не мали де подіти дітей, об'єднали два класи докупи, на сьогоднішній день тут навчаються із порушенням слуху 13 дітей. Ви розумієте, в нас самих є безвихід в тому, що нам не вистачило приміщення. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома каже, Тернопільську спеціальну школу-інтернат не мали б реформувати. Такий тип навчальних закладів мав би змінити свою назву. Тобто, якщо це спеціальна школа-інтернат, вона б мала змінити свою назву на спеціальну школу. У законі про загальну середню освіту відбулися певні зміни, і тому спеціальні школи у законодавстві залишаються. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.